Приходьте з флешками, ці дві презентації можна видіти. Перед тим, як приходите з флешками, хто хоче задати вже питання? Втомилися, треба поїсти, так? Так, Вадим Миколаївич, помовчте. Хто хоче задати запитання? Будь ласка. Хто ви після вас? Які саме два стратегічні завдання були, скажімо так, опущені в новій статті? Вони не були опущені, вони об'єднані. Вони об'єднані, да. Розуміло. Так. Ми нічого не опустили, нічого не, як ти кажуть, ми все... Тобто вони стали найбільш крупними, так? Ми інкорпорували, як ти кажуть, більш цільові блоки такі, які дякую. Об'єднували, так. Да. Ви, будь ласка, дякую. Я бачу зараз. Дякую. Олена Миколаївна, скажіть, будь ласка, які основні проекти будуть складати національний план дій? Якщо можна, коротко. Ці проекти будуть спрямовані на виконання стратегічних завдань, які ми сьогодні з вами будемо розглядати. Далі будемо розглядати. Так, так, так. Ми зараз будемо з вами розглядати нову стратегію поетапно. Кожну ціль і кожне завдання. Дякую. Тому... Не нову, а оновлену. Вибачте. Оновлену. Ні, ну це велика різниця, ніхто ж наново все не переписує. Все правильно, так. На основі аналізу були ще раз дуже дуже ретельно і уважно здійснено перегляд відповідності, висновкам цього аналізу. І першого про ефективність, і другого, наскільки відповідає нагальності, пріоритетності проблеми. І тоді деякі цілі, були такі стратегічні завдання, які навіть не забезпечувалися заходами в плані дій. І в результаті вони не виконувалися. Треба відповісти на питання, чому вони не виконувалися. Можливо, вони не виконувалися тому, що не є пріоритетними. Або, можливо, що таке завдання, особливо там, де йдеться про інтеграцію екологічної політики, обов'язкову мову Європейського Союзу. Інколи сфера компетенції, вона не завжди належить від природи, а належить іншому центральному виконавчої влади. Тут треба теж думати над тим, все одно ми хочемо укріплювати роль від природи в сфері своєї компетенції. З іншого боку, цю сферу компетенції треба чіткіше визначити, особливо там, де йдеться про координацію органів виконавчої влади. Було ще, будь ласка, запитання. Я хотіла запитати, чи будуть передбачені заходи на відновлення природно-заповідних територій, на яких зараз розташовані військо? На рівні НПД обов'язково, тому що це, скажімо так, це питання саме такого рівня документу. Ну, можливо, хоче, Настасія, може хочете прокоментувати, тому що це безпосередньо це таке специфічне запитання, якраз сфера ваших компетенцій. Це питання було в старій стратегії. Не впевнена, що я можу так чітко прокоментувати, тому що коштів ще не передбачено, в плані заходів немає, але я точно знаю, що робота така ведеться, і що і міжнародні експерти приїжджають. Тобто планується обов'язково оцінити ці втрати і планується розробити план заходів про те, щоб відновити ці природні екосистеми, які були. Дякую. І не тільки в принципі, треба це робити. Я говорю, Фатіма Олійниченко. Я говорю про продовження екології, і там питання, що у нас дуже від збереження та відтворення біоресурсів, які нема, то сьогодні слід врахувати, що все розпайовано, земель нема, БЗП буде натикатись, то можливо, в рамках стратегії передбачити... Шановні, ви не завершили дискусію, дивіться. Можливо, ініціювати в рамках стратегії таке питання, може воно вже є вперше на Україні, це відтворення створення на Україні штучно відтворених, тобто які не мали природного походження, природних ландшафтів та природно-заповідних територій на землях, які деградовані, які виведені з оборону, які можуть тобто бути десь степові ділянки, повторно відтворювати, бо степів немає, ми їх не збережемо, нема критичної маси степових зон. Можливо, натуралізовані лісові масиви, чи створені їх науково-обґрунтовано на тих земелях, які повинні зараз їх облісіння йти, але йде таке, знаєте, рядовий. Можливо, робити зразу на натуралізацію. Можливо, водно-болотні вугіддя, яких нема з цих, те, що виводиться з обороту, робити зразу нові ландшафти, луки теж саме виведені. Це не природне, але вони відтворяться. Повірте мені, завдяки цьому ми можемо зробити, і це буде передове, і я вважаю, що таким чином передбачити можливо. Я вже коли Володимир Миколаївич, велике прохання надавати такі пропозиції в письмовому вигляді. Будь ласка, тому що
це цінні думки, незважаючи на те, що нотатки беруться, проте було б для нас важливо, щоб ви також були у цій таблиці, щоб було видно, як, скажімо, думка ваша і дуже слушна професійна пропозиція, як вона потім відображається власне у документі оновленої стратегії. Аліна, я хотіла спитати, ви в коронавірусних причинах дуже чітко вказали, що система управління міністерства є проблеми. І те, що були виключені регіональні управління, це є великі проблеми і для нас так само, бо ми не маємо того доступу до інформації, а департаменти, які працюють, вони не зовсім інші завдання і бачення якраз управління навколишнім середовищем. Чи міністерство в той структурі, якій воно є, зможе ті нові оновлені цілі виконувати? Чи треба змінювати все-таки цю структуру? І що громадськість може в цьому зробити? В рамках оновленої стратегії ми пропонуємо так звану регіональну структуру міністерства. Тобто все-таки відновлення, але не за повним принципом усіх абсолютно областях, а за так званим принципом EPA, тобто Environmental Protection Agency Сполучених Штатів Америки. Ви побачите, це буде представлено більше. В рамках обговорення... Як громадськість може допомогти? Дуже здорово може допомогти, звертаючись до рівня Верховної Ради, Президента і Кабінету міністрів України. Тому що, в принципі, зараз тільки громадський тиск і зможе, по суті, допомогти вирішити цю проблему. Я якраз про це говорю, що громадськість активно підключалася цей процес. Значить, заклик – це прекрасно, але сядьте вже, пишіть звернення спочатку, а потім вже закликайте з текстом в руках. Володимир Миколаївич мав на увазі, що якщо ви подивитеся документ, змін, правда, дякую, змін, будьте здорові, змін та доповнень до стратегії, ви побачите там ціль щодо інституційного укріплення Мінприроди. І ці створення цих регіональних органів – це один з найбільш важливих моментів для досягнення цієї цілі. Будь ласка, ще запитання. У кого ще є запитання? Є пропозиція. Андрій, будь ласка, ж не вже спала вам на думку те, що якби конкретизувати... Назвіть себе, будь ласка. Селезньова Тетяна, Харків, Зелена Вежа. Не спала вам на думку така можливість, щоб використати цю громадськість в плані того підписання, звернення до того ж Верховної Ради, Президента, про відтворення наших територіальних управлінь. Питання до мене? Так. Відповідаю. В даному випадку я і експерти проєкту представляють проєкт технічної допомоги Європейського Союзу. Ми також готували цей семінар на замовлення і спільно з Міністерством екології та природних ресурсів. Організація Міністерством екології та природних ресурсів громадськості порушує фундаментальні принципи демократії. Це раз. Намагання проєкту Європейського Союзу організувати громадськість порушує правила співпраці України з Європейським Союзом. І тому єдиний демократичний принцип – це самоорганізація громадськості у даному випадку може посприяти. Ну так, Стасенів Топаєв, що Діна Руксенів. У кожного своя роль, я вибачаюся. Ті, хто... Присутні представники міністерства. Я ж присутні. Вони не організовують громадськість. Вони знаходяться з нею в діалозі, співпраці. Просто підтримати звернення міністерства не організовує. Просто підтримати громадськість, підтримати звернення міністерства. Міністерство працює в системі центральної виконавчої влади, в якій в них є начальство. Називається прем'єр-міністр і профільний прем'єр-міністр. Вони не можуть писати громадські звернення до прем'єр-міністра. Тому що вони, як держслужбовці, виконують доручення і виконують план дій і інші взагалі свої закони і підзаконні акти. Це громадськість пише звернення. Міністерство не пише звернення в країні. У них інший принцип роботи. Шановні колеги, я звертаю вашу увагу на те, що як експерт відповідно цього проєкту і власне проєкт, ми, що собі можемо дозволити, це запропонувати в рамках оновленої стратегії пункт, де пропонується відновлення ось цієї структури. Якщо це пройде рівень погодження з міністерством, Кабінетом міністрів, Верховною Радою України, Президентом України, ми будемо молитися Богу тоді і говорити «Слава Богу!» І тоді, можливо, буде шанс це відновити. Дай Бог, щоб воно пройшло. Тобто ви можете підтримати на даному етапі проєкт закону. Так, можете. Дякую тоді вам за це, якщо ви підтримуєте.
Будемо говорити. Будь ласка. За яким механізмом можна ось цю табличку долучити і свої думки? Це електронна адреса, за яким механізмом можна сюди долучити? Так я показував, Володимир Миколаївич. За цією електронною адресою? Запрошені є електронна адреса проєкту, ви всі її бачите. Запишіть, будь ласка. Костя з ВІСНЛІРУ, дуже просто. Я вже записав. Якщо ви надішлете йому на адресу Володимира Миколаївича, чи надішлете на адресу КОСТ, воно потрапить до мене, я також йому перешлю. І можете будь-якими шляхами пересувати, будь ласка. У нас є